Це перехрестя вулиць Олександрівської та Благовіщенської в Олександрівському районі Запоріжжя. Поруч – центральний ринок та Жовтневий, районний суд. Тут є кілька майданчиків для паркування, платні та безоплатні, вільні ділянки на узбіччі дороги. Та попри це водії залишають автівки на перехресті та пішохідних переходах. Згідно правил дорожнього руху, ближче 10 метрів зупинка-стоянка заборонена. І от бачите, тільки що авто проїжджало, люди проходили. Тобто це авто стає з порушенням, вона заважає. Відповідальність за це передбачена за частиною 3 статті 122. Штраф за таке порушення передбачає 510 гривень. Поки інспектор з паркування фіксував порушення, з'явився власник авто. Знаєте, що це є перехрестя, і тут заборонено, згідно правил дорожнього руху. Зупиняти. От знак там, я ж там не ставав, а тут знака немає. На перехресті знак не обов'язково, щоб був якийсь. Передбачаю правилами, що ближче 10 метрів зупинка стоянка заборонена. Дивіться, да. Зараз ви уїжджаєте, так? Да. Прибираю. В цьому випадку обійдемося усім зауваженням. Прибирайте авто. Все. І так. Більше не буде. Якщо власника автівки немає на місці, йому залишають повідомлення про необхідність сплатити штраф. Порушення правил паркування інспектори фіксують за допомогою службового планшету. Фотографії зберігатимуться у базі даних. Також за допомогою спеціального пристрою роблять заміри, каже Дмитро Соловйов, інспектор з паркування. Дана транспортна дата встановлена на відстані 4 метри 66 сантиметрів від перехрещення, що є порушенням. Також для гідного правил дорожнього руху транспорт на дасі має стати щонайменше 10 метрів від перехрещення. Зробили домір, робимо фотографії, які ми потім підгружаємо до програми, щоб водій потім мог ознайомитися з фотографіями свого правопорушення. На фотографії вказана дата, час, місце знаходження, місто Запоріжжя, Google карти та само фото, як встановлено автомобіль, та відстань від перехрещення до автомобіля, щоб потім правопорушник не мог сказати, що це фото зроблено в інший час, в іншому місці. Та поки інспектори фіксували порушення з паркування на одній частині дороги, на іншій водії зупиняють авто на пішохідному переході. Доброго дня, пане. Пане водій, встановили транспортну дасі менше 10 метрів пішохідного переходу. Будь ласка, приберіть транспортну дасі. Ви не знали, що це я попросила, звиніть. За словами Ігоря Савченка, служба з паркування розпочала свою працю цієї весни. Подальший набір призупинили через карантин. Тому наразі вулиці міста патрулюють 3 співробітники. Інспектори маршрут змінюють щодня, складають від 60 до 100 повідомлень про адміністративне правопорушення. Дивіться, я або під скло кладу, так як бачу, що ви є власником, так досить. Ну, або да, вам в руки самоповідомлення дають. Тут сама так, а якщо я здесь оплачу, то... А ми платежі не приймаємо. Любе відділення банку, онлайн-банкінг. Якщо ви хочете сплатити, ви можете за цими реквізитами зробити сплату. Тут все вказано. Так це саме, і скільки за це? Протягом 10 банківських днів, з моменту вступлення в силу самої постанови, мінус 50% від 510 гривень, тобто 255. 255, так. Да. Нормальний ход. А ось спільне телебачення, а ви не знали про правила паркування? Та ні, ну як не знав, воно... Просто автоматично вже, як говориться, стали все. Якщо водій вчасно не сплатить штраф, сума стягнення зростає вдвічі, відкривається виконавче провадження, загрожує арешт та оголошення автомобіля у розшук. Інна Халеп, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному, Запоріжжі.